Займатися квітами родина Білоус почала 8 років тому. Любов до квітів та французького стилю Прованс спонукала спробувати зайнятися вирощуванням лаванди, каже Івана Білоус. Ми думаємо, ну коли ми в ту Францію попадемо? От так нам подобається стиль Прованс. І ми з Кріною вирішили, ну якщо ми не можемо поки добратися до Франції, то зробимо такий невеличкий шматочок Провансу у себе. Вивчили сорти та замовили палетку зі 100 черенків з Нідерландів. Ми вибрали французьку, або ще її кажуть, лаванда інтермедія Платінум Ніко називається. В неї дуже високий квітконос, самий колосочок дуже великий, набитий, і вона є дуже-дуже ароматною. Саме от з цього сорту створюють оці поля Провансу, де на фотографіях такі безкрайні і дуже такі темно-фіолетові великі кущі. Івана каже, знадобилось 3 роки, щоб кущі лаванди підросли та збільшилася їх чисельність. І ми з Карінкою вдвох самостійно розмножували, черенкували їх, коли в нас був час, або коли можна було це восени, і весною ми цим займалися. І ми розмножили їх до 1500 кущів. Карина Білоус пригадує, назва плантації «Лавандове кубелечко» з'явилась випадково. Щоранку спостерігала, як Олека гуляє між рядами, збирає суху траву і носить у своє звите гніздо. Він прогулюється стежками по лаванді, насолоджується ароматами, приходить у своє кубелечко вже парфумований лавандовими запахами. Наші також тут можна побачити, на стежечках рано вибігає заєць. У нього теж десь тут кубло. То тут кубелечко не тільки буслів, а різної живності. І хотілося, щоб була назва автентична, українська, наша, місцева, рідна, та, що, як то кажуть, пробирає зсередини, від якої йдуть мурашки. Каріна ділиться, полюбляє працювати в теплицях та створювати квіткові композиції з різних квітів. Додає, їхнім лавандовим кубелечком зацікавилась для фотосесії, тож вирішили облаштувати кілька експериментальних фотозон. Я допомагаю їй у створенні різних композицій городніх. Наприклад, нам ще теж дуже важливо, коли на городі красиво. І теж ми комбінуємо різні посадки від вищих до найнижчих, які межують між собою. Весь світ хоче фото. Для молодежі хочеться цей момент зафіксувати, зробити на камеру красивий знімок, зробити якусь гарну інсталяцію, сфотографуватися. Їм важливо емоції. Зараз весь світ живе емоціями. Івана розповідає, родина зібрала 20 сортів лаванди, які мають різне забарвлення та навіть аромат. Їх тримають у теплицях. Є сорт лаванди для підвіконня. Ми все працюємо вручну, ми не використовуємо хімічних засобів. І у нас рослини мають бути витривалі і багаторічні. То лаванда нам підходить саме з цієї позиції, тому що це багаторічне насадження. Його один раз посадив, і вона росте багато років. Крім лаванди, в теплицях вирощують різні сорти китайської гвоздики, гортензію, м'яту, розмарин та інші спеції, додає Івана. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.